Отже, у спецвипуску програми «Дорогі депутати Волинь» ми проведемо екскурсію кулуарами Верховної Ради. Ходімо, я вам покажу єдиний туалет Верховної Ради, де курять. Ви ж просили все вам показати. Так. Перевіримо, чи на місці волинські народні обранці. Я практично кожен вільний час, коли у нас є вільний час від роботи в комітетах або в Верховній Раді, я їду додому, їду на Волинь, у мене там батьки. А також спробуємо напроситися у гості до одного з волинських нардепів. Маю розкладушку. Та що, мені шкода чи що? Ні, ну при чому? Ну хтось тут, а хтось тут, ну тоді я попросив внизу розкладушку. Що, проблема чи що?